Панович, у нас є наш кореспондент Артем Золотар. У нас є три запитання ключових сьогоднішнього дня. Так, і перше питання: як ти вважаєш, хто стане кращим бомбардиром збірної України на цьому відборі? Андрій Семенюк, однозначно. Приймемо. Ну, не знаю, у нас багато нападаючих. Андрій Семенюк. Я думаю, Рома Юбко. Так. Речка, Женя і Коля. Міша Прима. І Богдан Безрук. Гончаров. Два, має два. Так, так, два. Це є Семенюк і це є з Мелітополя, теж молодець пацан. А, Гончаров. Гончаров. Думаю, це буде Гончаров Віталій, Кліковий Артем. Друге питання. Яка їжа тобі допомагає тренуватися найкраще? Так, так. М'ясо, фрукти і сок. Щоб добре це. М'ясо, яке м'ясо? Куряче. Куряче. Свиняче, любе м'ясо. Картошка з львиною. Салат. Салат, який салат? Огурці, помідори. Макарони. Макарони. Але хороші італійські макарони. Я банани, ну, тобто білкові продукти. Їсти треба багато углеводів. Так, наприклад. Картошка, гречка, паста. Паста. Тоже білки важно. Супер. Ми їх дуже класні відбивні отримали. Да. І не треба забути вітаміни. Вітаміни. Обычно, как и все. Если это обед, это борщ, второе, там какая-то котлетка, вот, отбивная. Так... Вітаміни. І третє запитання, що тобі снитися буде в Польщі? Я думаю, тільки победа і тільки забитые голи, і все, і хороша гра. Ну, тільки, наверное, як Андрій Семенюк забиває гол, а я йому даю передачу. Як я забиваю голи, даю голевые передачи. Мені буде снитися, я навіть не знаю, напевно, лаба. Вже сниться мені момент, коли ми стоїмо і слухаємо гімн України, повні емоції, і коли суддя свистить, і гра починається. Цей момент. Забиваю всі м'ячі. Я збиваю, ловлю, да. Матчі. Матчі збірної. Так, я забиваю гол. Так, ну, добре. Да. Але краще бомбарди буде Андрій Семенюк. Так. Да. І Андрюха забиває гол. Андрюха. Победа!